Олег Ляшко сьогодні з нами. До речі, ви згадали за Швейцарію. Швейцарія не вступила в Євросоюз з однієї причини – заради своїх фермерів. Тому що умови, які передбачали вступ, загрожували існуванню фермерів швейцарських. І вони для того, щоб врятувати свою корову, своїх фермерів, відмовились від членства в Євросоюзі. І непогано живуть. Тому я абсолютно з вами згоден, що не треба ждати, куди нас візьмуть. Треба зробити так, щоб всі хотіли запросити Україну, а не ходить стукати у двері, набиватися. З однією поправочкою. Дехто нас хоче запросити, але нам не сильно хочеться в той бік. В бік Москви? Ні. Таєжний союз, як ви сказали. Подалі від, геть від Москви. Геть від Москви, як казав пан Фітільов, Микола Хвильовий, і з ним неможливо тут не погодитися. Тема в нас наступна. Як ви вже зрозуміли, гість наш Олег Ляшко, голова радикальної партії. Запобіжний захід Чаусу досі обирають, до речі, поки ми тут ведемо ефір. Засідання розпочалося сьогодні ще в 14:00, і от вже яку годину підряд воно триває в закритому режимі. До речі, не допускати суд журналістів на поліг адвокат Ростислав Кравець. Він переконаний, що справа його підзахисного може містити державну таємницю та бути загрозою самій нацбезпеці. Давайте послухаємо пана Кравця. Що стосується міри запобіжного заходу, то, звичайно, я вважаю, що все ж таки з огляду на його фізичний стан, Миколі Олексійовичу потрібна все ж таки фахова медична допомога. Я вважаю, що відносно нього здійснювалося катування. Він більше 50 днів, ну, за його словами, був прикований до ліжка. Йому не давали вставати тільки в туалет, йому не давали більше місяця митись. Постійно там включали-виключали світла. В цій справі замішані всі наші спецслужби, і не тільки наші, а й спецслужби іноземних країн. Свідченням екс-судді Миколи Чауса довіряти не можна. В цьому переконаний директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник. Він вважає, що Чаус є, цитую, дискредитованим і, можливо, підготовленим фігурантом-свідком. Ситник відзначив, з часу, відколи Чауса привезли до України, невідомо, що з колишнім суддею робили, де він перебував ці місяці. Саме тому довіряти його словам без доказів не можна. Нагадаю, що вчора, врешті-решт, детективам НАБУ вдалося розшукати Чауса. Його затримали в лікарні Феофанія. Проте до сьогоднішнього суду його все одно тримали в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Пане Олеже, в закритому режимі йде суд. Чи справді є аж такі там загрози національної безпеки в судді Чауса? Що ж там за такі? Я думаю, що суду, який приймав рішення про слухання в закритому режимі, їм очевидно, ми ж не знаємо матеріалів справи. Я можу тільки підтвердити, погодитися із тим, про що сказав директор НАБУ Ситник. Чаус абсолютно дискредитований корупціонер, який сьогодні просто заручник, іграшка у політичних розбірках. Влада зробила все для того, щоб поховати антикорупційне розслідування проти Чауса, дати йому підстави для звернення до Європейського суду з прав людини із заявами про політичні переслідування. Чаус був викрадений, кілька місяців його не було, тепер він вигулькує. Вся країна, весь світ бачив цей позор, коли спецслужби один за одним бігають, змагаються, хто швидше злове Чауса, замість того, щоб приділяти увагу справді питанням національної безпеки. Поки вони бігали за Чаусом, он у Києві, очевидно, вбили білоруського опозиціонера Віталія Шишова. Який просив захисту. Абсолютно правильно. Так от спецслужби от оці мають займатися, щоб російська, білоруська і будь-яка агентура і розвідка не діяли, як у себе вдома в Україні, не вбивали своїх політичних опонентів в Україні. Українські спецслужби викрадають Чауса в Молдові. Російські, білоруські спецслужби вбивають своїх політичних опонентів в Україні. От про що ми маємо говорити. Абсолютна дискредитація, деградація правоохоронної системи, системи державності, відсутність безпеки для громадян. Не тільки для іноземних громадян в Україні, а й для українських громадян. Тому що якщо російські, чи білоруські, чи будь-які спецслужби діють в Україні як в себе вдома, як господарі, це становить пряму загрозу кожному українцю, кожному патріоту, кожному військовослужбовцю і багатьом-багатьом іншим людям. І оце треба в дзвін бити, що де захист українських громадян, де захист опонентів, які, режимів, які тікають, шукають прихистку в Україні, а знаходять тут смерть. Ну і, чесно кажучи, просто якщо Служба безпеки України просто може викрасти будь-кого і фактично катувати, тому що якщо вірити заявам адвоката, який встиг поспілкуватися з Чаусом, то його там
тримали прикутим до ліжка, йому не давали навіть митися 2 місяці. Йому постійно включали світло вночі. Ну, тобто це просто катування насправді. Хто кого тримав прикутим, хто кого катував, це, кажуть, історія ще невідома. Я думаю, що це ми згодом дізнаємося. Але очевидний факт, що викрали його в Молдові, кілька місяців не було, 4, потім він з'являється. Що з ним було 4 місяці? Це має бути розслідувано. Для чого його готували? Які свідчення з нього вибивали? З якою метою його використовували? Для чого взагалі викрадали, коли могли по законній процедурі екстрадиції отримати його з Молдови? А замість цього зробили все, щоб дискредитувати цей процес. Тобто цей мерзотник, цей хабарник, він просто сьогодні іграшка в політичних розбірках. І це надзвичайно погано, що правоохоронні органи використовуються владу в політичних розбірках. Давайте підемо до наступної теми. Уряд до Дня Незалежності оприлюднить нові тарифи на електроенергію для населення. Про це заявив прес-секретар, секретар президента України Сергій Нікіфоров. На брифінгу він пояснив, що наразі Кабінет міністрів, Національна комісія з питань комунальних послуг розробляє нову систему оплати. Зараз в Україні діє єдиний тариф на електроенергію для населення 1.68 гривня за кіловат-годину. Втім, в червні Міністерство енергетики вирішило ввести нову систему тарифів в залежності від обсягу споживання. І цитую, що коли для вразливих споживачів буде одна ціна, для умовно багатих, які споживають більше, інша. Однак уряд вже кілька разів відтерміновував таке рішення. На Банковій наголосили, що для різкого підняття тарифів на електроенергію зараз підстав немає. Давайте послухаємо. Різкого підняття тарифів на електроенергію, яким зараз активно намагаються залякувати, не буде. Для багатьох його не буде взагалі. Це принципова позиція президента. Володимир Зеленський прекрасно розуміє, що вже зараз є верстви населення, яким навіть нинішні тарифи, вони завеликі і непосильні. Ну і згідно з даними Державної служби статистики, станом на травень українці заборгували за комунальні послуги майже 70 мільярдів гривень. З них 7 мільярдів становлять саме борги за електроенергію. Це, здається, до речі, рекордні цифри заборгованості. Абсолютно правильно. Сьогоднішня ситуація в енергетиці – це просто колапс. І справжня причина цього колапсу одна – це некомпетентність влади, це ручне корупційне управління, і це запуск 1,5 роки тому в Україну російської електроенергії і білоруської. Білоруська, російська – це одне й те саме. Тому що білоруська АЕС, з якої Україна купувала електроенергію, вона побудована за російські гроші. І тому це ще раз підтвердження, що для Росії енергетика – це завжди зброя. Коли українська влада, український парламент, проголосувавши, змінивши закон, відірвавши українську енергетичну систему від об'єднання з європейською, повернувши її в залежність від Росії, впустили сюди російську електрику, російська електрика як зброя виконала свою функцію. Вони знищували енергосистему України. Такої ситуації, мільярдних боргів, колапсу, відсутності вугілля, зупинка станцій, не було ніколи за 30 років незалежності. Оце результати того, що українська влада нинішня дозволила 1,5 роки тому запуск в Україну російської електрики. Тепер вони розказують, що вони начебто знизять ціни. Звісно, кожен без нас, і я, і ви хотіли платити менше. Я обома руками за. Тільки питання. Я бачив проєкт постанови уряду, де вони збираються знизити ціни. За рахунок чого? Начебто зниження цін відбудеться за рахунок того, що заберуть 6 мільярдів гривень, які повинні були піти на модернізацію, на оновлення електромережі. Ну це взагалі дурість така, яка на голову не налазить. Увесь світ. Подивіться Сполучені Штати, Євросоюз, всі інвестують в нові технології, в енергомодернізацію, в те, щоб було якісні ці інфраструктурні проекти. Що робиться в нас? Забирають. Люди у селах особливо, вітер подує, буревій повіє, провода порвало, стовби попадали, тому що не оновлювалось нічого. Десятки років. Замість того, щоб навпаки заохочувати, інвестувати в оновлення електромереж, це зменшить енергозатратність, це дасть стабільну електрику людям, щоб не сиділи годинами без світла. Вони забирають ці гроші. Тобто це відкат абсолютний від будь-якої енергомодернізації країни. Влада хвалиться великим будівництвом, що дороги ремонтують. Так я вам скажу, що модернізація
модернізація енергомереж – це не менш важливе завдання, ніж будівництво доріг. Тому що ті країни, де є дороги, де є розвинута енергетична мережа, ті країни успішні і конкурентоздатні. І тому гроші треба забирати не з модернізації енергомереж. Тим більше, я вам скажу, 500 000 сімей в Україні користуються електрикою, опаленням. Сьогодні, коли зростає ціна на газ, і ще більше людей буде переходити на використання електрики в опаленні. А коли воно не модернізується, а більше людей споживають, то воно все впаде. І багато людей сидітимуть без світла, зимою, без світла і тепла. І тому, де треба брати гроші з корупційних схем? Щоб закривати корупційні схеми, зробити все, щоб Україна все-таки виконала закон про електроенергію і об'єднала з енергетичною системою Європейського Союзу. Це конкуренція, це прозорі ринкові правила, це модернізація, це чесні, справедливі тарифи і це на першому плані інтереси споживачів. І головне – це енергетична незалежність країни. Тому що та політика, яку проводить нинішня влада, веде до знищення повного енергетичної системи України і до повернення в залежності від Кремля. Я просто ще, знаєте, пане Олеже, не вірю насправді в те, що занижені тарифи для якоїсь категорії, я так розумію, що вони цим шляхом збираються зараз піти, вони в реальності будуть добре для України, оскільки ми знаємо, і це просто зараз відбувається так само, що вже олігархи будуть просто на своїх підприємствах отримувати по заниженій ціні електроенергію і ще потім її перепродувати. Дивіться, коли вам розказують, що комусь знизять тарифи, да, чи ще щось, брехня чистої води. Тому що коли комусь знизять, за чий рахунок це дармова? Коли воно стоїть, умовно кажучи, гривню? Ми не можемо з вами заплатити 10 копійок, коли воно стоїть гривню. Але ми можемо... якщо ми отримуємо за 10 копійок, то хтось повинен покрити різницю. Звідки буде братися різниця? З бюджета. Так. От звідки. Знову ж таки, за кошти медиків, вчителів, пенсіонерів. Як сьогодні дотують шахтарів. Чому мільярди з бюджета дають шахтарям дотації? Тому що в них задарма з державних шахт беруть вугілля. Сьогодні вугілля на ринку стоїть мінімум 145 євро, а в українських шахтарів його беруть по 1500 гривень. А потім мільярди з бюджета забирають у медиків, у інших, у вчителів, у військових, щоб віддати шахтарям. Замість того, щоб заплатити їм справедливу ціну за вугілля, і щоб українська вугільна галузь була рентабельною. А свою добили, тепер із-за кордону 2 мільйони тонн вугілля треба привезти, купити, для того, щоб пройти опалювальний сезон. Те саме і з газом. Нафтогаз виплачує собі мільйонні премії, зарплати і так далі. Але видобуток газу колись видобували 14-18 мільярдів, сьогодні 10 мільярдів. Ще 10 мільярдів, щоб покрити потреби України, 10 мільярдів купів газу треба завести із-за кордону. Ціна газу сьогодні яка в Європі? 500 доларів. 5 мільярдів доларів треба викласти і покласти, заплатити за газ. Я питаю, чому ми 5 мільярдів доларів повинні віддавати за імпортний газ. Замість того, щоб зробити все, щоб видобувати свій газ, повністю задовольнити потреби України у власному газі, платити зарплати своїм газовикам, податки до наших бюджетів і повністю бути незалежними. От якою має бути політика. Не платити мільярди доларів за імпортний газ, за імпортне вугілля, за імпортну електрику, а інвестувати тут, в Україні, щоб повністю забезпечувати свої потреби і в газу, і в вугіллі, і в електриці. І це забезпечення роботою своїх людей. Українці отримуватимуть зарплату, українці платитимуть податки з цієї зарплати, внески до пенсійного фонду, і Україна буде енергонезалежна. Отакою повинна бути правильна політика. На жаль, нинішня влада такої політики суспільству не пропонує. Натомість витрачають десятки мільярдів доларів платників податків на те, щоб купувати за кордоном, фактично інвестуючи в робочі місця в Росії, в Америці, в ЮАР, ще десь, замість того, щоб інвестувати в Україні, а не виганяти своїх людей з простягнутою рукою по закордонах. Нагадаю, що Олег Ляшко з нами сьогодні. В принципі, це помітно всім, хто насправді дивиться нас. Я на тобі слово, як коментують, власне, виступ пана Олега наші глядачі.
Власне, сьогодні вже вкотре ми обговорюємо тему по справі Чауса. І запитувала я саме це в наших глядачів, чому судове засідання по справі екс-судді Чауса проводять в закритому режимі. Можливо, хочуть щось приховати. Ольга Мудрикова пише, я думаю, що там всі свої зібрались, того і не пускають чужих. Глядачка Тетяна пише, результатом цього судового засідання може стати доказ чергового злочину Зеленського, тому і закрите, про все домовлено. Всеволод Паталаха також пише, у закритому режимі проводять слухання, щоб Чаус не розповів, де був півроку при журналістах. Олександр Сергієнко пише, насправді всі вже знають, що він натворив, але чому судове засідання проводять в закритому режимі? Щоб сам Чаус випадково не промовив щось не те, бо він знає, хто його викрадав, хто тримав місяць в заручниках та хто замовив. Але це банальне шоу. Перекривають одну подію на іншим. Наприклад, вихід фільму про вагнерівців. Нанорак Марик також пише, його роблять потерпілим або свідком в справі і все, бо то все інше провадження. Світлана Бренделіс також пише, в закритому режимі саме тому, що хочуть щось приховати, а приховати можуть багато що. Хто вкрав, навіщо, що намагалися з нього отримати по справі. Ну, такі, власне, думки в наших глядачів сьогодні. Дякую, Яно. Наступна наша тема. В Україні з 2023 року почнуть впроваджувати соціальні пакети з накопичувальними пенсіями. Першими їх випробують на вчителях, соціальних працівниках і військових. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Мінсоцполітики презентувала концепт майбутньої системи пенсійних накопичень і водночас глава уряду запевнив, що кінцевою метою є впровадження накопичувальної пенсії в Україні загалом. З 2023 року соціальних пакетів з накопичувальними пенсіями. Фактично це можуть бути ключові бюджетники, де ми можемо це випробовувати. Це без зміни законодавства. Але, звичайно, наша ціль – це впровадження законів відповідних і повноцінне впровадження накопичувальної пенсії в Україні в цілому. Ну і нагадаю, що раніше прем'єр Шмигаль заявив, що Україна не зможе виплачувати пенсії українцям вже через 15 років. Вже минулого року дефіцит пенсійного фонду становив 13 мільярдів гривень. Пане Олеже, що ви думаєте про реформу пенсійного України? Уряд хоче, як підосвідних кроліків, випробовувати свої накопичувальні системи на медиках, на вчителях, на військових. Для того, щоб в Україні була накопичувальна пенсійна система, перше, у людей повинно бути з чого накопичувати. Коли копійчані зарплати, коли більшість влаштовані нелегально, немає запису в трудовій книжці, що вони будуть накопичувати? Тому ми, як опозиція, вимагаємо, щоб вони спочатку внесли зміни до бюджету і підняли зарплати людям. Особливо тим, які отримують мінімальну зарплату. А я правильно розумію, що, в принципі, пенсійний фонд тобі платити все одно треба буде зарплати, от так, щоб зараз же ж пенсії платити, але треба ще і взяти і частину грошей в накопичувальний рахунок відправити. Абсолютно правильно. Більше того, уряд не гарантує взагалі збереження ваших накопичень у приватних пенсійних фондах. Пенсійний фонд розказує, що в них нема грошей. А уявіть собі, створиться на кожному кутку, як колись були ці трасти, компанії, довірчі товариства. От постворюють приватні накопичувальні фонди. Куди вони сьогодні інвестуватимуть гроші? Вони взяли у нас з вами внесок із зарплати. Ми туди поклали. Через 30 років ми виходимо на пенсію. Де 30 років наші внески? Куди вони інвестують? Коли в Україні нема куди інвестувати, економіка не працює, корумпована державна система. Ті гроші, вони набрали гроші з людей, утекли кудись по закордонах, в офшори гроші поховали, і ніхто ні за що не відповідає. Держава не бере на себе зобов'язання за ті пенсійні внески, які ми платимо до приватного пенсійного фонду, ні Національний банк, ні будь-яка інша структура. І ми вже маємо приклад, коли багато цих довірчих товариств зникло, пройшло вже більше 10 років, яких немає, і ніхто ні за що не відповідає. Тому накопичувальна система виключно працюватиме в Україні за умови, коли держава гарантуватиме збереження цих накопичень, коли будуть абсолютно прозорі механізми інвестиції наших коштів, щоб вони працювали, а не обесцінювалися. І головне, коли в людей буде з чого накопичувати. Тому підвищення заробітних плат, легальне працевлаштування – це ключ до легалізації доходів людей і до того, що будуть ці пенсії.
Ну, тут нас пішли іншим шляхом. Нас запроваджується так звана нульова декларація для легалізації тіньових доходів. Нульова декларація запроваджується виключно для того, щоб корупціонери легалізували свої гроші і потім скупили землю. Тому що сьогодні для того, щоб купити землю, треба показати звідки. От прийде роботяга в селі, який морку на городі збирає, 20% должен податку заплатити. А корупціонер, який ховав мільярди і тепер їх легалізовує, платить 5% податку. Легалізував украдений мільярд, заплатив 5% податку, пішов, скупив землю. А робітник чи людина, яка купує квартиру, 20% должен заплатити. Корупціонер в 4 рази менше платить податки своїх корупційних доходів, ніж чесна людина. От який бізнес вони будують в країні. Бізнес, який вигідно вести тільки нечесно, тільки через корупційні схеми. Тому що людина, яка заробляє чесно, людина, яка живе чесно, людина, яка платить чесно податки, вона повинна в 5 разів дорожче, більше заплатити, ніж корупціонер, і її все одно будуть доганяти. Є ще питання, от коли ми говоримо про пенсії, я постійно згадую слова покійного Кахи Бендукідзе, який казав, що для особливо бідних країн пенсія – це питання справедливості, більше, ніж питання, умовно кажучи, достатку. Тобто це означає, що ми сподіваємося, що не буде дуже великої вилки між мінімальною і найбільшою пенсією. Дещо було зроблено за останні роки, ну я маю на увазі за там, чи Яценюка, чи Гройсмана, я вже не пам'ятаю, коли вони були прем'єрами, за Порошенка словом. Тобто були скасовані найбільші там якісь персональні пенсії. Тим не менше, от нас розрив між, наприклад, пенсією судді 77 тисяч і там якоїсь мінімальної пенсії, яка там 2,5 тисячі, це в десятки разів. Чи це справедливо? Суддя і так, маючи такі гроші, зарплати, може собі справді відкласти гроші в накопичувальному фонді. Просто їх відкласти десь, акції якісь купити. Найбільша несправедливість не лише у розривах між мінімальними і максимальними пенсіями. Насправді найбільша несправедливість – це в оподаткуванні заробітних плат і внесків до пенсійного фонду. Тому що людина, яка отримує мінімальну зарплату, такий самий податок платить, як суддя, у якого зарплата 500 тисяч гривень. Але суддя із зарплати в 500 тисяч гривень внесок до пенсійного фонду платить із 50 тисяч гривень. А все, що вище від 50 до 500 тисяч гривень, він не платить ні податків, ні внесків. Зате потім, коли суддя, прокурор, чиновник виходять на пенсію, відповідно до закону, він отримує 90% пенсії від заробітної плати. А за чий рахунок ти отримуєш із 500 тисяч 90% – це 450 тисяч. За чий рахунок ти отримуєш ці 450 тисяч, якщо ти внесок до пенсійного фонду платив тільки з 50 тисяч? Він отримує 450 тисяч гривень пенсії за рахунок медсестри, вчителя, лікаря, військовослужбовця, студента, багатодітної мами, тому що вони внески платили, а суддя, прокурор, чиновник внески не платив. Тому радикальна партія ініціює скасувати податок на мінімальну зарплату. Мінімальна зарплата не повинна обкладатися податком. Встановити справедливе оподаткування пенсій, щоб людина, яка отримує маленьку зарплату, не платила фактично пенсію тим, хто отримує мільйонні зарплати. Тому що власники мільйонних зарплат, судді, прокурори, чиновники, голова Нафтогазу, вони не платять внески до пенсійного фонду відповідно своєї зарплати. І потім, коли вони вийдуть на пенсію, вони будуть отримувати пенсію не з тих внесків, які вони заплатили із своєї зарплати, а вони будуть отримувати космічні пенсії за рахунок всіх українців, які складались у цей загальний пенсійний котел. От уряд у першу чергу має оцю несправедливість ліквідувати. І потім будуть гроші до пенсійного внеску. А коли той, хто получає мільйонні зарплати, не платить пенсійних внесків, звідки там гроші будуть? Власна думка, яка у вас пролунала, що важливо піднімати економіку, і це врешті вирішить і проблеми з пенсійним фондом, її неможливо з нею не погодитися. Ну, дивіться, з Зеленським пов'язували сподівання, зокрема, малий і середній бізнес навіть, що з ним прийде якась така лібералізація, зменшення податків, отаке активне. Але поки що ми бачимо, що податки зменшують лише для грального бізнесу.
І це доволі, а для інших, для всіх піднімають податки. І це доволі несподівано, те, що в нас відбувається така фіскалізація. Як нас піднімає, як буде підніматися економіка? Про яку лібералізацію можна говорити? Подивіться за останні 2 роки. Їхні податкові ініціативи. Це ж абсолютно драконівські. Навіть при Азарову такого не було. От дивіться, проголосували в першому читанні податковий кодекс, де передбачається право податкової апріорі без рішення суду списувати, якщо вони вважають, що людина чи підприємство винна податки. От я вам наведу власний приклад. Я сьогодні отримав рішення апеляційного суду, яким скасовано рішення податкової про нарахування мені заборгованості. 2 роки тому податкова нарахувала, склала акт у 2019 році, після того, як я програв парламентські вибори. Вони по команді влади склали акт, що я винен 325 тисяч гривень, начебто не заплатив за податки. От якби діяв цей закон, який вони хочуть прийняти, у 19-му році у мене б заблокували рахунки і списали б гроші. Я 2 роки доказував і довів у суді, що рішення податкової незаконне. Якщо в людини списують гроші, блокують рахунки, потім роками ходить по судах доводить, потім роками треба вертати ті гроші, це абсолютно драконівські норми, які вбивають будь-який бізнес і будь-яку можливість чесним людям працювати і жити в Україні. Це був Олег Ляшко. Дуже дякуємо.